17-та урочиста церемонія вручення премії «Людина року». 17 граней успіху, 17 миттєвостей тріумфу. 23 березня 2013-го, 15.00. Національний палац мистецтв «Україна». Головний спонсор – «Платинум Банк». Надійність вищої проби. Ювелірний спонсор – «Київський ювелірний завод». Офіційний страховик – «Українська охоронно-страхова компанія». Офіційний готель церемонії – «Фермонт Гранд Хоутел Київ». Генеральний авіаперевізник – «Міжнародні авіалінії України». Партнери програми – «Клініка Борис». Юридична фірма «Вас». Сильки Сілі партнери, газета «Сьогодні», «Хай-Теч Адвентайсмент», «Гала Радіо», мережа ресторанів «Міровая карта», телеканал «Максі ТВ», готель «Форте Вінич Сардинія», партнер елітного відпочинку «Готель Міротель». Дивіться церемонію на Першому національному.